обмеженою колючим дротом із собаками, а стає фактично явищем великою мірою інформаційною. Ми з вами вже розуміємо, що треба інформаційну територію тут захищати, що треба не пускати сюди ту інформацію, яка нам не потрібна, що мова – це головний інструмент захисту інформаційного кордону і так далі. Ну, а ми зі свого боку вносимо внесок, і це буде гімн віртуальної України. Під цим гімном ми, коли з вами будемо ходити на віртуальні протести проти віртуальної влади і віртуально її перемагати. Отже, www.ukraina.moya. Моя батьківщина на споді Суму, а я свої очі до неба звів, очі до неба звів, а в небі сузір я буду на Суми, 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 а хочу на Вінницю, Київ, Львів. Земля обертається правим боком, а лівого боку в землі нема. Лівого боку нема, я споглядатиму їх, а їх доки. Римований розум. Сійде з ума. Вегеле, Україна моя, віртуально кликає світ. Я вже напевно не я, а один з програмованих снів. Медитую на синій екран, де моя ностальгія живе і вбіжається ран де ран. Україна моя. Ве-ве-ве. Bye-bye.